Будинок, в якому мешкає Микола Рябоконь, справжній виставочний зал. Це місце знайоме багатьом мешканцям Кривого Рогу і його гостям. Тут немає місця смутку і печалі. Все ресніє яскравими фарбами. Двір наповнений скульптурками і всілякими ручними виробами. Протягом п'яти років вхід у двір охороняла дерев'яна скульптура вусатого кота. Вона завжди перебувала у відкритому доступі. Кожен перехожий міг її доторкнутися або сфотографуватися з нею. Сьогоднішнього ранку тут порожнє місце, яке. Тут у дворі, де досі була яскрава скульптура півника. «Відкриваю ворота. Смотрю, немає. яка може бути реакція. Потрясен стояв кот, дітки підходять, гладять этого кота. Сколько лет. Ніхто не проходить мимо. І п'етух стоїть уже, сколько лет він здесь украшає двор. Хто не бував у нас, тут і артисти, художники, журналісти, вот, дітки при, приходять екскурсії, всі смотрят, фотографируются. Це ж доброта. Для митця та його родини це значна втрата. Нині головне бажання, щоб вкрадені речі повернулися якомога швидше на своє законне місце. Якщо десь хтось видає знає, де знаходяться ці скульптури, будь пожалуйста, або пусть принесуть назад їх сюди в двор. Це було б бы зверхдоброти.